Підприємства Дніпропетровської області надали медикам засоби індивідуального захисту. Про це проінформував очільник Дніпропетровської облдержадміністрації Олександр Бондаренко. За його словами, лікарям надали майже 12 тисяч респіраторів, більше 10 тисяч масок та 3 тисячі костюмів біологічного захисту. Їх розподілять між госпітальними базами, які визначили осередками для боротьби з коронавірусною інфекцією. Вантаж отримає Дніпро, Кривий Ріг, Кам'янське та Павлоград. Я вважаю, що така співпраця є критично необхідною бізнесу та влади для забезпечення людей, а у нас найбільша область, 3,2 мільйони населення.